Кількість грабежів із приходом літа значно збільшилась. Про це заявляють поліцейські. Пояснюють на прикладі історії з Маріуполя. Там посеред білого дня грабіжник напав на місцеву жительку. Жінка пригадує, що все відбулось дуже швидко. Не встигла і око моргнути, як залишилася без золотого ланцюжка. Схватив мене за шию, ззаді одною рукою, второю рукою підібрав. На цепочці висів у мене крестик. Этот крестик дальше намотал цепочку на руку, быстро рванул эту цепочку и влево бросился влево по траве мимо детских садиков. Жінка таки оговталась і подзвонила в поліцію. 10 хвилин і патрульні були на місці. А далі все за протоколом. Попросили скласти загальний опис зовнішності нападника і почали прочісувати сусідні вулиці та двори. Необачний злочинець попався в руки поліцейських на місцевому ринку. Там він намагався продати крадений ланцюжок. Не судилося. Його затримали на гарячому. І ось як він пояснив мотиви злочину поліцейським. В ході бесіди з зловмисленником вдалося вияснити о тому, что он наркозависим, и именно это его толкнуло на совершение данного вида преступления. Затриманий безробітний. На чергову дозу заробляв ось таким способом. До слова, раніше його вже за це затримували і навіть судили, але на шлях виправлення маріуполець не став.